Дорогі українці і україночки, день був важким, але ми стали на один день ближче до перемоги. Я хочу розповісти, що вдалось, а що не вдалося, що ми продовжимо робити з відкриттям гуманітарних коридорів невдовзі. Перше, що сьогодні не вдалося, на жаль. По маршруту з міста Ізюм Харківської області, в місто Лозова Харківської області, який мав йти Ізюм Мала, Мишеваха, Барвенково, Близниці Лозова не вдалося відправити автобуси. Вони змушені були розвернутися і поїхати назад в місто Лозова. Позаяк російські війська, не дотримавшись режиму припинення вогню, обстріляли з мінометів дорогу на під'їзді до міста Ізюм. І, на жаль, евакуація місцевих мешканців і постачання гуманітарного вантажу на даний момент неможлива. Евакуація не сталася. По маршруту з сіл Андріївка і Микуличин Київської області в місто Житомир. Це мав бути маршрут Андріївка, Липівка, Макарів, Небелиця, Ставище, Кочерів, Коростишев, Глубочиця, Житомир. 12 Автобусів, які були направлені до міста Білогородка Київської області, які прибули до населеного пункту, так як ми і домовлялися, не мішаєво для проїзду в село Микуличі, були зупинені на блокпосту російськими збройними силами. Їм було наказано розвернутися і поїхати назад. При цьому військові сказали, що у них немає команди пропустити колону автобусів для евакуації людей. Я хочу сказати, що це не відповідає дійсності, тому що цей маршрут було заявлено. Червоний хрест підготовив відповідь, в якій вказав, що росіяни підтвердили готовність відкрити гуманітарного коридору саме в цьому напрямку. По маршруту з міста Макарів Київської області, в місто Житомир через населені пункти Макарів, Небелиця, Ставище, Кочерів, Коростище, Глубочиця, Житомир було. Порушено режим припинення вогню зі сторони російських збройних сил по цьому маршруту. Евакуація людей теж не сталося. По маршруту з міста Бородянка Київської області в місто Житомир. Бородянка Пісковка, Малин, Радомишль, Житомир. Також було порушено режим припинення вогню зі сторони російських збройних сил по цьому маршруту. І, на жаль, евакуація не стала. Як і не сталася евакуація з міста Маріуполя до міста Запоріжжя, ми завтра знову спробуємо евакуювати людей з Маріуполя. Ми завтра знову це будемо робити на очах усього світу, на очах у політиків, у сильних світу усього, на очах у всієї земної кулі, бо будуть журналісти. Будуть священники. Ми всі, вся Україна завтра буде там і дивитися, як буде відбуватися евакуація. Спочатку ми плануємо завести гуманітарний вантаж до Маріуполя, маршрут якого я буду озвучувати вранці, а назад ми хочемо евакуювати людей. Я прошу всі, хто може завтра висвітлювати цю подію, звернути увагу саме на цей гуманітарний коридор, позаяк там. Найважча сьогодні ситуація. Не відбулося сьогодні евакуації із Волновахи Донецької області в напрямку міста Покровськ. Однак нам вдалося сьогодні все-таки вивезти більше тисячі людей з Ворзеля. Нам вдалося вивезти людей з Бучі, з Гостомеля, з Козаровичів. І ми, звичайно, завтра будемо продовжувати це робити, відкриваючи нові маршрути, ви надаєте свою інформацію. Я вам дуже дякую. Ви пишете. Ми її обробляємо. Ми формуємо маршрути, але ви повинні теж зрозуміти, що все неможливо зробити відразу. І Росія, яка систематично порушує взяті на себе зобов'язання. Теж є тим найвагомішим фактором, який не дозволяє зробити те, чого я і наша команда, і президент, і прем'єр-міністр, і всі-всі ми дуже хочемо. Я дякую всім сьогодні, що хто долучався, хто писав, хто емоційно писав. Я розумію і біль, і страждання, і розумію ту надію, з якою ви чекаєте, щоб ми сказали, що завтра або сьогодні відкривається гуманітарний коридор. Не покидаємо надії, не залишаємо нашої справи. Працюємо на перемогу разом з президентом, разом з нашою армією, всім українським народом, разом до перемоги. Слава Україні! До завтра!